об'єднання світових культур сьогодні долучився до акції «Такий, як я». Громадська організація «Родина» проводить цю акцію вже другий поспіль. Сьогодні у рамках програми «Зробимо життя дітей краще» благодійний фонд об'єднання світових культур перевіряє всім присутнім артеріальний тиск та розповідає, що робити треба зі своїм здоров'ям, щоб воно було завжди у тонусі. Організаторам громадської організації «Родина» за звернення уваги громадськості до таких важливих тем. Адже надання соціальних послуг, наша увага, доброта, людяність – це все показники формування нашого свідомого суспільства. Крім того, хочу сказати величезне дякую вихователям громадської організації «Родина» за те, що вони таку велику увагу приділяють особливим діткам. Та хочу запросити на цю представника громадської організації «Родина», щоб вручити наш невеличкий презент. Це подарунковий сертифікат на отримання форми для вихователів, щоб ваші вихователі дуже гарно виглядали та радували діток.